Біля 9 ранку по місту два ракетних удари. Один в 9-поверхівку, немає від 3 до 8 поверху взагалі, в одному з під'їздів. Також в один учбовий корпус, техніку економічного, це в минулому катера. На зараз, на жаль, вже 31 поранений, один вкрай важкий, зараз в 1000 політравмі. Також двоє вже загиблих. На жаль, ще може бути до 8 людей під завалами.